Чемпіони з Алексу. 4 роки тому в обласному центрі відкрили спортивний клуб, в якому на сьогодні тренуються бодібілдери та пауерліфтери. Специфіка нашого залу, вона більше близька к бодібілдингу. Но ми 2 роки назад увлеклись і жимом лежа, тому що ребята мої, готуючись на соревновання і по бодібілдингу, вони зовсім не слабі, тому вирішили проявити себе і в качестві тяжелоатлетів. Займаються в Алексі як профі, так і любителі силових видів спорту. Вихованці клубу зі свого першого чемпіонату України розпочали давати результат, говорить майстер спорту міжнародного класу Олександр Тертичний. Ми з першого чемпіонату України у 2015 році привезли 6 золотих, 2 срібних і 2-е общекомандне місце. Чемпіонат нам этого показалось мало. Мы стали участвовать еще в соревнованиях пауэрлифтинг. Мы добавили еще плюс 3 версии, которые существуют на Украине. То есть, дабы показать себя, что мы сильные везде. Ірина Коропець прийшла займатися до залу, не думаючи про кар'єру професійної спортсменки. Я вирішила для себе піти в спортивний зал, скинути пару лишніх кілограмів. Ну, так оно все затягнуло. Мені це понравилось. Тренер увидел потенциал, ну, все пришло к тому первым соревнованиям. На своих первых змаганиях Ирина выжила 47,5 килограммов. Минулоріч спортсменка здобула свій перший титул чемпіонки Європи з жиму лежачи. Ейфорія, все це було. Радость и мотивация работать дальше и дальше, стремиться к лучшим результатам. Разом с Ириной на найвищу сходинку п'єдесталу піднявся и Юрій Щербина. Я был приглашен тренером на чемпионат Украины, там показал хороший результат и в результате стал чемпионом Украины в своей весовой и возрастной категории. После этого упорно тренировался і поїхав на Європу, і там зайняв у 16-му році теж 1-е місце в своїй весовій категорії. Вже цьогоріч вихованці Алексу тріумфально виступили на чемпіонаті України з жиму лежачи. Весною виступили на чемпіонаті України в Кривому Рогу, команда зібралася, всі підійшли в хорошій формі. Ми привезли абсолютно все золото оттуда, привезли абсолютне золото в категорії вашого покорного слуги було 3 золота, виграв і молодіж, і ветеранів, і абсолютну категорію. Далі був чемпіонат Європи у Луцьку, де на поміст вийшли лише 4 кропивничан. Несмотря на це, ми привезли 7 золотих медалей. Ми привезли 2 рекорди Європи і ми привезли звання майстер спорту міжнародного класу у Ірини Коропець. Тобто виступлення було 100% успішним і блестящим. 2-й рік поспіль здобули чемпіонські титули на головних змаганнях континенту Ірина Коропець та Юрій Щербина. Тяжелее, конечно, было в этом чемпионате Европы. Было очень много людей с разных стран, очень много сильных конкурентов, и пришлось немножко побороться с ними, конечно же. Результат Ирины позволил ей стать кращою у своей вазі, перемогти в абсолютной категории и установить рекорд Европы. За результатами турниру у Луцьку Ирине Коропець присвоили звание майстра спорту международного класса. Неожиданно, но так и получилось, что чемпионка, 1-е место. Этот вес был впервые мной взят. Это вес 87,5 килограмм. Тренуются чемпионы 3 раза на тиждень. 3 раза в неделю стабильно. 3 раза в неделю. Наши тренировки, нашей команды, все они проходят интенсивно, силовые. Успіх Юрія та Ірини доводить, чемпіонами можна стати і після 30 років, каже Олександр Тертичний. Це не мішає нам привозити золото зі всіх чемпіонатів. І по проходженню чемпіонату України ми заявились далі. У нас був Кубок світу, чемпіонат Євразії, 2 чемпіонати Європи. Команда наша розширилась до 8 чоловік. Ми також у нас із 8 чоловік у нас було 7 золотих і 1 срібна. Ну, це результат 99% успіху. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.